Якщо у вас вдома є 2 таких продукти, то ви і ваші діти надійно захищені від всіх застуд. Це ефірні олії гвоздика і фенхель. Справа в тому, що ефірні олії саме такої найвищої якості в світі здатні потрапити безпосередньо в клітину і звідти достати бактерії, грибки, паразити і швидко вивести їх з організму. Якщо кашель, соломи, фенхель допоможе швидко вивести токсини, покращити лактацію, прибрати болі, коліки в животики. Кожна ефірна олія – це дуже економний варіант, тому що вони мають великий спектр застосування. Це дуже класно, дуже вигідно, але справу мати треба тільки з перевіреними, які мають стандарт харчові. Допоможу замовляти за найкращими цінами безпосередньо виробника.